Беззаперечне виконання програми реформ, яку ми погодили з Міжнародним валютним фондом. Повна і прозора приватизація об'єктів державної власності за виключенням стратегічних компаній. Призначення нових і незалежних і ефективних керівників на всі державні компанії і позбавлення впливу будь-яких політичних сил на відповідні компанії і їхні активи. Реформування Державної фіскальної служби, спрощення адміністрування сплати податків і обов'язок кожного, від великої компанії до громадянина країни, сплачувати податки, а в свою чергу обов'язок держави – звітувати перед кожним громадянином, куди і на що йдуть сплачені податки.